До інших подій. Декілька сотень прикарпатських студентів склали присягу на вірність українському народу. Усі вони – випускники кафедри військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Серед тих, хто прийшов привітати майбутніх офіцерів, були й наші кореспонденти. Кафедра військової підготовки Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу вже понад півстоліття готує офіцерів для тилового забезпечення Збройних сил. В Україні це чи не єдиний заклад, який навчає фахівців служби пального. Адже без своєчасної доставки палива виграти жодну військову операцію неможливо, нагадує ректор університету Євстахій Крижанівський. Служба надзвичайно відповідальна, тому що колись один із полковників, розвідників, який відвідував нашу кафедру, я був курсантом, він говорив: ми військові сила, але без вас, нафтовиків, ми не сила, тому що наша техніка перетворюється в іграшки і мішені, які легко розстрілюють. Цьогорічні випускники кафедри військової підготовки успішно склали державний іспит і пройшли польові збори. Після завершення навчань їм буде присвоєно звання молодших лейтенантів запасу. Тим часом вже наступного року на замовлення Міністерства оборони на кафедрі планують відновити набір курсантів, які поповнять лави регулярної армії. Керівництво, яке зараз стоїть на чолі Збройних сил, на чолі держави, воно визначило, що та підготовка, яку ми проводили, вона є необхідною, дійсно потрібною. І тому підготовка цих офіцерів, офіцерів служби пального, фахівців служби пального відновилася. І цього року ми знову починаємо набір курсантів. Українська армія нині переживає непростий етап відродження, зазначають у навчальному закладі. Своїм вихованцям тут насамперед бажають мирного неба, віри в себе та в свою країну. В складних умовах сьогодні це все формується, але ми бачимо, що з кожним днем ця могутність зростає, збільшується. І якщо ми ще зможемо знайти відповідні матеріальні ресурси для цього, я думаю, що все буде гаразд. Я вірю в нашу державу, вірю в наше військо, вірю в наших випускників, в наших курсантів і вірю, що все буде добре.